Близько півсотні працівників Старокостянтинівської райлікарні сьогодні вийшли на акцію протесту. Серед них лікар-анестезіолог Володимир Гавенко. Разом з колегами він вимагає звільнення за відділенням анестезіології та інтенсивної терапії. Вийшли всі завідувачі Старокостянтинівської центральної районної лікарні, хірурги. В зв'язку з тим, що в відділенні реанімації склалась така морально-психологічна атмосфера, яка привела до того, що з відділення реанімації звільнилося 5 лікарів на протязі півроку. Валентину Поліщук призначили на посаду завідуючої відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Старокостянтинівської райлікарні 2 роки тому. До цього вона більше 10 років працювала лікарем-анестезіологом, розповідає завідувач хірургічним відділенням Микола Гнатюк. Ми з нею довго працювали майже рік, і в нас як-то і проблем не було. А потім що-то в нас зіпсувалися стосунки. В відділенні робили таємне опитування, із 20 голосуючих 18 виступили проти неї. 20 березня відбулося засідання комісії із трудових спорів Старокостянтинівської райлікарні. У протоколі рішення присутні зазначили, що саме їх не влаштовує в роботі завідуючий відділенням. Розповідає лікар-анестезіолог Старокостянтинівської центральної районної лікарні Павло Бігняк. Через недолуге керування, постійні конфлікти та претензії із відділення звільнилося 5 лікарів, анестезіологів та 9 медсестер-анестезисток. Коївся постійний тиск з боку Поліщук Валентини Андріївни на медичний персонал, на середній, молодший медичний персонал та на лікарів. Створена важка гнітюча обстановка, морально всім співробітникам дуже важко. Зазначені претензії Валентина Поліщук вважає несправедливими. Головний лікар півроку не мав за що мене звільнити. В кінці кінців пішов у відпуск. Прийшов його замісник по лікувальній роботі. Сьогодні зачитав мені наказ про звільнення не тільки з посади, але й з роботи. Сказали, що за статтею 40 мене звільнили. Головний лікар медзакладу Володимир Стіхарєв вчора пішов у відпустку. Рішення про звільнення приймав виконувач обов'язки Сергій Чесаков. Я прийняв рішення, звільнив її з посади відповідно до рішення комісії по трудових спорах. Про її кваліфікацію ніякої підстав говорити, що вона якась недостатня чи в мене немає. Але крім, скажімо, фахового рівня є і інші характеристики роботи, якщо вона людина працює на тій чи іншій посаді. Протокол комісії із трудових спорів щодо звільнення працівника носить рекомендаційний характер, пояснює юрист Олег Літвін. Рішення комісії по трудовим спорам було датовано 20 березня цього року. Тому я вважаю, що це безпосередньо мав прийняти таке рішення, дане рішення по даній ситуації головний лікар, це перше. І по-друге, в короткі терміни після винесення даного протоколу. Валентина Поліщук наразі визначається, чи оскаржувати звільнення у суді. На це законом передбачено 30 днів. Юрій Курочка, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.